Черговий раз ми знову вагабунду в нашому рідному місті і знову за підтримки адвокатського угрупування Morris Group, яким ми дякуємо. І сьогодні у нас розмова з політиком, відомим політиком, депутатом Європейської солідарності, членом ПАРЕ, серйозною людиною і відомою людиною Олексієм Гончаренко. Добрий день, Олексій. Вітаю вас. Радий, дякую за запрошення. Радий вас бачити у Франківську. Дуже приємно мені. Перший раз тут чи ні? Вагабундо? Ні, ну вагабундо ви, вроді, перший раз. Вагабундо я саме перший раз. Ні, у Франківську я багато разів був. Патро. Я дуже люблю Франківськ. О, що ми тільки тепер з вами пересіклися. Да. У мене, я ж тут не просто так зараз. Ну, ви ж центр відкрили. Два роки тому, в нас два роки Гончаренко центру у Франківську. Ми святкуємо день народження. То два роки? Два роки він вже був. Я тільки його побачив буквально днями позавчора. Ну, напротив молочки. Так, да, і там проходжу, да, Шишкевича, цей, так, запрошую вас і ті, хто нас дивиться. Приходьте, будь ласка, ми дуже раді. Я хотів спитати, чим займається Гончаренко центр? Це ми взагалі, ми так... Як ви грамотно за старт політик підвели прорекламувати тут то, що ми приїхали? Ну, ви кажете, ви перший раз, а в мене два роки центр працює і все. Ну, насправді, ми найбільша в Україні мережа освітньо-культурних і волонтерських після 24 лютого центрів. І у Франківську центр відкрився два роки тому. Базова активність по всій країні – це англійська мова, безкоштовна. Я бачу, по всьому Україні, да, для бачу, дітей та дорослих. Це в нас безкоштовно, тож всіх запрошую, приходьте, вивчайте, навчайтеся. Однак ми на цьому не зупиняємось. В нас є інші мови, в нас є фінансова грамотність, в нас є цифрова грамотність. Я сьогодні зайшов, в наш центр зайшов, там в нас йшов майстер-клас з дітками. Дітки щось ліпили, малювали. І було дуже цікаво. Після того, після діток, от я там провів якийсь час в нашому центрі, група психологічної допомоги. Там жінки приходять і це і допомога. Ну, зараз, звичайно, допомога переселенцям, збір на ЗСУ, це все ми теж робимо. Курси, як вести свій інстаграм, блогерів і так далі. Ну, то різноманітна дуже активність. Постійний але двіж. Базова, постійний двіж, це такий хаб. Угу. Це такий хаб, і хочеться, щоб в ньому було більше життя. І якщо в когось, хто зараз нас чує, в нього є ідеї, що зробити з людьми, але немає місця, де це зробити, то, будь ласка, наша єдина річ, ми не проводимо ніякі заходи, які платні. Угу. Тобто, якщо хтось бере гроші за те, що він робить з людьми, то це не до нас. Угу. Бо ми не беремо ні з організаторів, ні з учасників. А якщо безкоштовно, то ми раді будь-якій активності і всіх запрошуємо, і дуже цьому радіємо. Ну, такий постійний двіж, офіс в центрі міста. Скільки людей працює у вас? Працює, такі ті ж гроші отримують. Працює в нас дві людини, це директор і вчитель англійської мови. Всі інші в нас на волонтерських засадах приходять, займаються, роблять і так далі. Ну, але скажу, що і директор – це теж такий напівволонтер. Це такі гроші, ну, там не можна, бо людина цим займається зранку до ночі. Але це таке великою мірою, якщо б людини не було цього, в нас Антон, він, до речі, переселенець, він сам з Донбасу, з Бахмуту, який, да, став відомий на весь світ, на жаль. Але це теж така напівволонтерська робота, я би так сказав. На чиї гроші таке задоволення? Бо офіс в центрі, це вже дорого, так. Да. Ну, знов таки, в нас все, всі йдуть нам на зустріч, бо ми не заробляємо на цьому нічого. В нас все є на нашому сайті в інтернеті, всіх можна побачити, наших патронів. У нас є патрон, нам принесли чай. Так, от клас, дякуємо вам дуже. Дякую вам дуже. Опа. Можемо прямо так розмовляти і трішки так, пити, звичайно, чай? Так, да, супер, так, дякую вам за це. Тепліше буде. Так, тепліше, так. Да. Значить, в нас є патрони. Один з наших патронів, наприклад, ну, лорд Ешкрофт, це член Палати лордів Великобританії. Аж так, ого. Аж так, да, ми цим пишаємося. Тобто в нас є патрони і всередині країни, і з-за кордону в наших центрах. В нас є конкретні партнери по містах.
До речі, у Франківську такого партнера в нас немає, тому хтось, хто нас чує, ми будемо дуже раді. Це не треба обов'язково там гроші, але це може, я не знаю, бути якась кондитерська, яка буде щось там нам давати, там, і так далі. Ми всім всьому радіємо. Наприклад, в Черкасах у нас партнер – це місцевий завод, який виробляє мікроскопи. Ну, завод, це невеличкий завод, ну як, 70 людей працює. Вони відправляють експортом. Рінат такий, Маргарита Сігнутуліна, дуже гарні люди. Відправляють експортом це в 20 країн світу свою продукцію. У нас в деяких центрах, там в Теофіполі, не дуже далеко звідси, це в нас Хмельницька область. В Теофіполі наш партнер це місцева громада, тобто ми працюємо разом з ОТГ. В Хмельницькому самому IT-компанія, наш партнер. В Сколі. Це Львівщина, це теж не так далеко. А в нас партнер місцева громада. Ну, тобто це в кожному... Одеський є? Одеський є. Однак Одеський, хороше питання ви задали. Справа в тому, що ми коли починали, ми взяли, для так як це освітньо-культурний простір був тоді, то ми захотіли йти в маленькі міста, і найбільші міста це от Івано-Франківськ, Чернівці, Черкаси, Чернігів. Ну, тобто максимум 300 тисяч населення. Чому ми вирішили свідомо не йти в великі міста, тому що в великих містах багато всього є. Англійська мова, ну що хоче, ну, там Київ, Львів, Одеса, Харків, там все є, Дніпро. Однак після 24 лютого ситуація змінилася, ми багато волонтеримо, то в нас відкрився, в нас в Одесі сьогодні вже навіть два центри. Один звичайний центр, один кримсько-татарський. У нас місцеві кримські татари відкрили центр, і от ми разом з ними там працюємо. В Одесі відкрився, в Миколаєві відкрився після 24 лютого, до того ми не відкривали. Одразу після звільнення ми відкрилися в Херсоні. Один наш центр ще до сих пір окупований, це Олешки, це на лівобережній частині Херсонщини, прямо навпроти Херсона, на жаль, поки що, але ми віримо, що це швидко буде звільнено. Один центр у нас в Діргачах під Харковом зруйнований внаслідок обстрілів ворожих, слава Богу, ніхто не постраждав. У нас були три центри на Донбасі, Ліман, Костянтинівка і Краматорськ. І, на жаль, ми вимушені їх зупинити, тому що там активні бойові дії, дуже небезпечно. Вони працюють зараз онлайн. Але ми працювали, в нас там, до речі, на Донбасі в нас була дуже популярна українська мова, приходили люди, вивчали українська мова, українська історія. Ми теж це робимо. Тому ну, така історія. А чи були випадки, ну, якщо ви вже в Франківську тільки три роки? То ви... Два роки, пішов третій. Мабуть, зрештою, ви ще раніше стартували. Хоча центр Франківську був один з перших, коли я вийшов за межі свого виборчого округу. Я починав, це північ Одещини, це Подільськ, колишній Котовськ, може люди, і Балта. От там ми починали, а потім, коли ми вже виходили за межі, Франківськ був одним з перших. А от цікаво, чи були випадки, коли почалася війна, і деякі центри, теж самі, скажімо, Херсон, попали в окупацію, чи мали вони проблему, скажімо, з окупантами? В Олешках, де була окупація і Ліман, вся наша команда виїхала, звичайно, що там, там нас всі... В Лімані була у нас така історія, там місцевий, ну я не знаю, сказати, священник Московського патріархату, скажу, поп, він казав всім, що то не ходить туди, там діявольщина якась, значить, українська мова і все інше, то неправильно щось там відбувається. Але потім була, до речі, смішна історія. У нього дружина, і мені дзвонить наша директорка там, це ми вже працювали в Лімані, я думаю, десь півроку. І вона мені дзвонить, каже, ви не повірите. Прийшла родина, значить, почали тихесенько ходити, його дружина, дітей на англійську, його дітей на англійську мову водити. На англійську мову. Почала тихесенько. Ну, бо справа в тому, що, знов-таки, в Івано-Франківську теж багато можливостей, слава Богу. А в Лимані наш центр, це був взагалі єдиний центр. Тобто, крім нас, там була тільки школа. Там навіть будинку культури не було. Це маленьке місто. Це маленьке, це 30 тисяч населення на Донбасі. Ну, зараз воно стало відомим, там були бої такі навколо і все. А так це не було. Там була тільки школа і ми. Все, більш ні, жодного пов'язаного чи з освітою, чи з культурою, жодного закладу там не було. Тому, в принципі, всі, хто хотів розвиватися, там ходили. Йога там у нас була, там були такі групи, жінки від 70 років йогою займалися. Було, ну,
там не тільки в нас не було гендерної нерівності, але щось чоловіки не ходили, а жінки ходили. Слухайте, я так зараз попутно собі зразу подумав. Ви ж одесит, і ви 100% ви раніше були російськомовними, так? Так? Я можу сказати, що я сьогодні, я не можу сказати, що я виключно україномовний, я двомовний. Угу. Я, коли людина до мене звертається російською, я відповідаю на російському. Ну, в сім'ї ви російськомовний? Намагаюсь більше змішано, намагаюсь більше розмовляти українською, але не завжди виходить. Перехід цей, ви вчили мову, у вас добра мова, насправді, українська, ви вчили, чи це просто практика? Ну, я закінчував школу, це останні 2 роки, Українська національна гімназія номер 2 міста Одеси. Це українська, так. Там у нас всі предмети були українською. І от там, ну і практика. Ні, ну я завжди, я якось вважав, що мої дві рідні мови, це і російська мова, і українська. І кожне літо я їздив до діда, він з Черкаської області, село Вербівка. Черкащина, Україна, да, Україна. Да. І от кожне літо, я все літо там проводив майже в діда, в його там сестра, там, ну вся рідня. І там, звичайно, я там спілкувався виключно українською. В Одесі, звісно, я в основному завжди говорив на русском, і Одеса і остається русскоязичним городом. От, але якось я завжди себе відчував двомовним. А як думаєте, стане колись Одеса україномовним, ну, тотально? Тобто, зрозуміло, що буде і так, але зараз тотально на російськомовно. Я думаю, що чи Одеса, настане вона такий вже, час взагалі? Я думаю, що Одеса вже стає насправді двомовною, і це відбувається прямо зараз. Чи настане день, коли вона стане виключно україномовною? Не виключно, але більшості. Виключно, то, думаю, настане. Я думаю, настане. Але це все потребує часу. І дуже важливо, щоб це йшло природнім шляхом. Бо все завжди, ну, коли люди відчувають якийсь примус, коли люди відчувають, що до чогось змушують, то в них завжди це відторгнення. А коли це має бути... Ну, оце історія з Катериною в Одесі. Катерина ІІ стояв пам'ятник на центральній площі міста. Ну, насправді, там дехто казав, в Одесі ходив в такий міф, що це історична пам'ятка. Це дуже смішно, тому що він стояв, цей пам'ятник Катерині стояв з 1900-го чи 1901-го року по 1917-й, відповідно. Потім він був знесений. Потім на цьому місці, це, знаєте, в краплині води вся історія цієї частини. Потім там стояв серп і молот просто. Просто перехрещений, значить, стояв на цьому постаменті. Такий сатанінський стрьомний знак. Так, такий дуже стрьомно це собі уявити, і фото такі стрьомні. Потім був Карл Маркс. Потім ця площа, коли окупували місто, ну, румуни і німці, значить, називалася площа Адольфа Гітлера. І вони планували встановити Адольфа Гітлера, але не встигли. Потім, значить, коли це, її знов перейменували в Карла Маркса, якийсь час постамент стояв пустий, після 45-4 року, як звільнили. Потім поставили пам'ятник Потьомкінцям, броненосець Потьомкін, значить, і це вони там. А в народі його називали Ба-Копейка, тому що вони так дивляться, що, значить, цей. А потім знесли, і 2007 року знесли Потьомкінців, не знесли, перенесли, а поставили Катерину назад. Це був 2007 рік вже. І вона ще простояла 15 років до грудня 22-го року. Ну, тобто пам'ятник був новоділ абсолютний. Сумарно цей пам'ятник простояв на цьому місці 30 років. Тобто з 200, навіть якщо брати історію Одеси з оцей період, да, Російської імперії, то це, ну, все одно це маленький частина. Ну, так. Але коли казали Одеси там, і оце було, ну, наш у вас там стоїть, то була завжди відповідь, що, ну, це наше місто, у нас хочемо стоїть це, хочемо стоїть те. І, в принципі, це правильна відповідь. А коли сьогодні оце зносили, з'явився від людей, від одеситів. Це був запит одеситів, да все, годі вже. Тобто, все, прибирайте Катьку, і, значить, і це. Було опитування, мер там сперечався. Мені навіть довелося там виходити і давати місяць мерії на те, щоб... Ну, але після опитування. Тобто, провели опитування, реально. І більшість сказала... Треба прибирати. Не знищувати нічого, в музей відправляти. Яке признав, і мер, тому числі як... визнав. І він, так? Ну, але він там довго все одно сперечався. І тоді довелося дати ультиматум, що даємо місяць на виконання, як люди це розуміють. Або?
підірвемо. Або він вирішив не чекати, що буде або, і прибрав її, і там ще такий Суворов був пам'ятник, який він саме встановлював, у нас такий мер Труханов. І він встановлював там пам'ятник там Суворов, а з ним рядом Ніколай II, Лік. Ну, тобто класика повна. І це взагалі ніякого відношення до історії, в принципі, це не історично, нічого. Це 2013 року вони поставили. Ось, і сказали, прибирайте, маєте місяць, і вони точно вклалися, я скажу, десь на 27-28 день з початку ультиматуму, який довелося їм поставити, то все прибрали, і зараз Суворов теж в музеї, хоча йому там, в принципі, а Катерина в музеї, як і має бути, тому що це частина історії міста. І вже все, кіпіш закінчився, пройшов якийсь час. Ніякого кіпішу немає, ну, пустий постамент, тепер питання, що там буде. Продовжується історія, що ж там буде. То. Хтось каже, має бути фонтан, хтось каже, має бути щось інше. Там різні думки. Однак, знов-таки, це одесити мають вирішити. Я, повертаючись до вашого питання про мову спілкування в місті і взагалі, це має бути природній процес. От люди природньо сказали, годі Катерину. А якщо б це було примусово, то люди б відчували, що це хтось атакує якусь частину з нашої історії. Це погано. А коли люди сказали, да, це частина нашої історії, але ми маємо таких ідіотів поруч, які живуть, які не розуміють, що таке історія, і вони вважають, що якщо там стоїть Катерина, значить це є їхнє місто. Ну все, ми не можемо це більше толерувати тоді. Я собі зараз подумаю, що її вже 100 разів знімали, і ще при комуністах знімали, і ці ж ідіоти не піднімали воїн насправді. Тобто це все справа маніпуляції, що зараз, коли був вой, коли її знімали. А бо там при комуністах не один раз знімали. А ніякого вою не було. Ніхто не прийшов руками зупиняти екскаватор. Ну, з сторони Росії був вой страшенно. Ну, з сторони Росії, то звичайно. Там, але тоді, там коли була ще Росія, тут теж його знімали. Знімали, так. Ну, то комуністи були, тож все теж, так. Слухайте, хочеться в розмові з вами побути таким певним адвокатом диявола, бо нікуди не забереш це. Ви знаєте, контроверсійна особа для багатьох. Минулу партію регіонів я маю на увазі. Багатьом це не додає довіри до вас. Навіть видно це по сітях на якусь реакцію, допустимо, постійно на хейт і так далі. Мовляв, зручний час, ви вигідний момент, знову змінити свою позицію і так далі. Це який цікаво, зручний час я зміню свою позицію? Це коли він має таки прийти? Я сподіваюся, що він не прийде взагалі. Я сумніваюся, тому що ви будете якусь позицію міняти. Здається, ви вже політики. Ну, мені здається, що коли росіяни рушили до Києва, то багато хто з тих, хто я просто бачив на очах, вони собі частина хтось там міняв це таке, а частини, які багато говорять про любов до батьківщини, якось знялися і поїхали подалі від Києва. Я просто бачив, як це відбувалося. А я якось залишився, взяв зброю в руки і якось вирішив, що я буду зі своїм містом. Хоча ви пішли в ТРО зразу? Я пішов зразу. Ми 24 лютого ми проголосували, і воєнний стан. І далі то кажуть, ну ви можете їхати. Ну я та сам, в принципі, не киянин, моя родина в Одесі. До речі, моя родина не виїжджала з України жодного дня. Попри все, що було. Вони перші тижні вони поїхали на Західну Україну до родичів. А далі, і то це я їх просто вмовив, а далі вони сказали, ми повертаємось додому, до Одеси, і з квітня місяця вони в Одесі нікуди не виїжджали. І все. Тому, тобто я міг там, мій округ Одеська область, але було зрозуміло, що доля України вирішується навколо Києва. І я тому пішов, доєднався до тероборони. Я не вояка, чесно вас скажу. Вас торкає оце, що оця пред'ява, що ви були регіоналом, і це от вас тягар для вас? Як воно має торкати, якщо це правда? Якщо я був? Ну так. Я 9 років був. Ті єдине, просто я нагадую тим, хто це каже, що на відміну, якщо каже хтось зручний момент, я вступав в партію регіонів в незручний момент, коли це був 2005 рік, і ви можете пригадати, що це для партії регіонів був незручний момент. Так, вона була в опозиції. Так. А вийшов з неї я до того, як Янукович втік з Банкової. Ага. Тобто в незручний момент. Не тоді, коли він втік, а до того. Тому я в українській політиці політики зазвичай, якщо про зручний момент казати, вступають у владу, виходять з опозиції. Угу. Я вступив в опозицію, вийшов з влади. Тому, ну і в принципі, якщо взяти мою політичну історію з 2005 року, це скільки? 17 років? 18 вже років. Я за цей час один раз змінив політичну силу. Я не був там в якихось там 10 партіях, нас там деякі депутати за одну каденцію, 5 фракцій поміняли. Я в одній єдиній фракції був, як депутат, я взагалі був тільки в одній єдиній фракції.
Я як спочатку в 2014 році обрався, був в БПП, в 2019 році обрався, ну ЄС, ну це одне те саме зрозуміло. А чого ви вступили в партію регіонів тоді, коли була... В 2005-му? Так. Ну я скажу, ну звичайно, була, якщо... Помаранча влада, ну скажімо, і білосиня. Звичайно, так. Знаючи, що буде далі, в 2014 році, я б ніколи б не вступив, це зрозуміло. Але в 2005 році мені здавалося... Мені здавалося, що... Боже, Майдан. Але мені здавалося, що Ющенко слабкий президент, що він не тягне. От такі є господарники. Для Одеси вони виглядали, російськомовні, але в них там в уставі було сказано, наша мета Європа. Тобто так виглядало. Звичайно, що я зараз розумію, що це була дурня, і мені не треба було цього робити. Ну, але я маю те, що маю. Я якби пройшов той шлях, який я пройшов, там нічого не викреслиш. Ну так. Народним депутатом від партії регіонів не був ніколи. Коли я побачив, що замість Європи він повів нас до Росії, я сказав до побачення, і в мене інше розуміння. Ви один із найпомітніших депутатів Порошенка, цього не забереш. Ви яскравий, і ви... Мабуть, досить сильний тригер такий для влади, тому що ви не попускаєтеся, ви прямо лупите це все. Чи бували наїзди і погрози закулісні до вас за позицією? Ні, а що закулісні? Я вам скажу, ну зараз... Ну таки по телефону позвонить чувак, заткнися, тому що... Ні, по телефону мені ніхто не дзвонив, але мені безкінечно з 2019 року... Та ні, то що, початку, коли в 2014 році я вийшов з партії регіонів, мені тодішній... Губернатор сказав, ну тобі кінець. Ну що? Ти думаєш, що цей, ми тут як були, так і будемо, а тобі кінець. Ну, кінець. Потім в 2019 році мені, там, коли я там почав виступати, то раз на 2-3 місяці СБУ щось постійно шукає всіх там, хто, як їм здається, може бути зі мною пов'язаний. Я весь час в якихось перевірках, там, ну, будь ласка, перевіряйте. Я до цього спокійно ставлюсь. Тому мені дзвонити не треба було, я знаю, що я дратую, знаю. Так і зараз це продовжується, навіть зараз, навіть під час війни. Слава Богу, перші місяці, і причому я одразу сказав 24 лютого, що я як опозиціонер, я завершився 24 лютого, бо я вважаю, що нема місця опозиції такої після 24 лютого. Ми маємо всі об'єднатися проти ворога, а після перемоги повернутися. І я не збираюсь бути в команді Зеленського, це мене не цікавить абсолютно. Але після перемоги я буду ставити всі свої питання, їх маю багато, але після. Я всіх до цього закликав і всюди кажу, що до президента Зеленського я... В опозиції до Верховного Головнокомандувача Зеленського я можу бути тільки в допомогу. Що от я, чим я можу зробити, що я можу зробити на своєму місці. Але незважаючи на це, десь з кінця весни, коли я там, щось було, і я на щось відреагував так, як я вважаю, що те, що неправильно, то неправильно. І одразу знов СБУ, ПЦ, замість того, щоб там когось шукати, якихось російських агентів, вони витрачають трішки свого часу на мене. Ну, добре. Слухайте, я коли знав, що у нас буде розмова з вами, я собі, я точно це можу спитати, тому що я це тоді запам'ятав. Цей підрив під час, коли президент збіг з там, де він сидить, до вас підбіг у цьому. В сесійній залі, так. І перше, що я вам сказав, що знаєте, що мені різануло вухо, різануло око, це то, що він до вас підбіг з таким от нависом, а ви перед тим і конкретно так дуже жорстко сказали. І що ви протягнули руку, а він руку не подав. І я так от пошкодував, тому що от нафіг ти йому руку подаєш, раз ти йому так сказав. От, неправда, не погоджуюсь з вами повністю. Окей, я розумію. Це президент країни. Так. Це повага до статусу. Я не можу, якщо я бачу президента своєї країни, і я йому не простягну руку, це означає, що фактично я не простягу руку до мільйонів людей, які його обрали. Має бути повага до інституції. Це не тому, що в мене немає там особистих з ним речей. Але, повага особисто. Хоча зараз, я скажу, що в мене зараз є певна повага до нього особисто, тому що він продемонстрував, що... Я йому тоді з трибуни казав, що треба продемонструвати, що щось заважає танцювати. Він продемонстрував це. І це, але... Ви думаєте, що він продемонстрував, чи це все-таки він хороший артист,
і так далі, тому подібне. Ви знаєте, я не психолог для того, щоб цим займатися. Ну, ви близько це бачите. Він головне, 24 лютого, те, що від нього залежало, він зробив. Ще раз, в мене дуже багато питань, що було до 24 лютого. В мене питання і про шашлики на травневі, в мене питання, як країна готувалась до війни, в мене питання, чому в листопаді місяці я доповідав з Верховної Ради, умоляв колег, давайте додамо грошей на військо, хоч трішки, а вони казали, не треба. Не треба, це все зайве. Тому в мене багато питань. Але з 24 лютого він зробив те, що треба було зробити. Чому? Ну, те, що він не втік, те, що він став обличчям країни, голосом це країни. Це на користь країни. Все це діє, на користь хай країні. Діє, і, це. І тому оцінювати це тому, що одне, чи він сам в це вірить, чи він грає. Чесно кажучи, мені байдуже, саме головне, що це працює на країну. Це працює на країну. Тому я тут, я взагалі я вважаю, що треба навіть опонент, не опонент. Треба казати, від, ну, там, де погано, треба казати погано, але де добре, ну він реально добре і вів себе. Це було дуже важливо для людей знати, що президент на місці. Тому я не сказав, що я не буду їхати з Києва. Це менший рівень, але це теж важливо. Я починав кожен ранок свій, після 24 лютого в Києві, і ранок, і вечір. Я виходив в прямий ефір зі словами «Я в Києві». Я в Києві. Ми нікуди не тікаємо. Країна не обезглавлена. Ніхто не сховався. Ми будемо боротися до кінця. Я думаю, що це важливо. І він, ну, а він був саме важливий як президент країни. І він це зробив. А щодо погроз, знаєте, ви ще там питали, я вам скажу. Взагалі мені дуже складно, враховуючи те, от ви мене ще питали про позицію, да, і про погрози. Так я вам скажу, Росія тричі організовувала, двічі на мене вбивство, один раз викрадення. І я зараз не жартую. Ну, правда, перша така за історія. За викрадення я чув, так. Да, перша історія така трішки смішна. Це 14-й рік, травень. І ходили два хлопці на антимайдан в Одесі. Значить, ну, як його називають. Да? Це потім те, що на Куликовому полі горіло. Значить, цей. І вони щось роздавали, якісь листівки. Раз, два, три. А потім їм якийсь чоловік каже, він дав їм листівки 100 гривень, листівки 100 гривень, а потім дав їм наган, щось там, я не пам'ятаю, 5 тисяч гривень, і сказав, підіть вбийте, ні, не гривень, доларів, мені здається, ідіть вбийте Гончаренко. А один з них бармен, інший якийсь там рознеробочий, я не знаю, вони взяли водки. Не професіонал. Ну, звичайно, вони взяли водки, крепко випили, і зранку пішли в СБУ здаватися. Ну, тобто вони навіть цей. Ну, тому така, якби смішна історія, але... Друга історія була через рік, це квітень 15-го року. Там було вже серйозніше, там, значить, Одеська Народну Республіку таку вони запланували. І зібрали там колишніх афганців. Це вже люди, які знають, що таке зброя і так далі. І в гроші туди, там якісь 100 тисяч доларів, там що цей. І в них був цілий план, значить, що вони мають взорвати міст, щось ще зробити. І вбити там 7 чи 8 людей. Я був в цьому списку. Ну, СБУ їх всіх там затримало, ну, вони не здалися. Їх знайшли, слава Богу, і всіх, значить, їх скопом взяли. А третій раз був лютий 17-го року. Голова фракції «Опозиційний блок», ну, це ОПЗЖ, те, що тепер у найбільшій в Одеській області районній раді Комінтернівській, тоді вона називалася, до декомунізації. Він замовив моє викрадення. І там хотів випалювати мені очі кислотою, ну такий жах, там щось таке. Коли він підшукав якихось там криміналітет, які це будуть робити, але ті, коли дізналися, про кого йде мова, то повторення цієї історії. Пішли до СБУ і далі його записували весь цей час. І далі, щоб він прийшов і взяти його на гарячому, то навіть оголосили. І все це він хотів зробити на 23 лютого, на День Совєтської армії Воєнно-морського флоту. І 23 лютого 2017 року в Верховній Раді України оголосили, що мене викрадено. Тому що треба було, а вони йому подзвонили, що все зробили, і тут Верховна Рада ціла, ну і так далі. І він приїхав на місто з кислотою, так його і взяли. А потім, да, кінець історії такий, чому я кажу Росія, може сам собі такий ідіот, ну все, хоча я його не знав особисто. А потім Росія його взяла в цей перелік, список на обмін і забрала в Росію. Обміняли на нашого полоненого. Ну, як на мене, тут все тоді зрозуміло. Страх такі випадки у вас накриває, коли у вас в СБУ кажуть, в списку, або такий випадок, ви якось от вас... Та якось це, ви знаєте, ні. У мене був страх, я скажу, відчув
Це було страшно. Після того, чесно кажучи, якось вже страшно не було. Це 2014 рік. Я поїхав в Крим, коли все починалося. Mm-hmm. Це, ну, я поїхав ще в кінці лютого, ми щось намагалися зробити, ну там цей. А потім вже в березні, в день так званого референдуму. Я не пам'ятаю, якесь це було березня, 17-те, 18-те, ну щось таке. І я черговий раз туди приїхав, ну вже все було зрозуміло, що окупація, все. Але я вирішив, що так не буде, що в них цей референдум, що взагалі пройде як по маслу, як то кажуть, бо не було жодної проукраїнської акції, нічого. Mm-hmm. І я приїхав там за день раніше і пішов на дільницю, де мав голосувати Аксьонов. У мене був тут під жилеткою український прапор. Не броніка, а український прапор. Не, броніка в мене не було, а український прапор в мене був. Ну, броніка, і я прийшов броніка. З ним, і як журналіст. Ми записалися, я на той момент був депутатом Одеської обласної ради. Значить, я, але ми записалися як одеське ЗМІ, там з друзями у нас було три людини. І там, а там виключно були іноземці, українських ЗМІ, звичайно, не було. Але одеських, а ви з Одеси? Да, хорошо, типу, окей, давайте. Ну і стою, чекаю, і тут, значить, ми стоїмо, а, ну, ми зранку прийшли, бо він цей. І тут я бачу, а це така школа, ну в школі, де звичайно голосування, в Сімферополі, я не пам'ятаю її номер вже. І тут я бачу через вікно, як заходить у двір, знаєте, як в школах середній двір, ну, такий. Ну, в цих радянських внутрішній школах, двір, внутрішній та. Двір. Заходить Аксьонов в супроводі якихось таких людей в цивільному, але ще з ним два чи три, оці, ну я зрозумів, Бюркута, які mm-hmm. тільки що приїхали з Києва, значить, вони в цих, і ще й з овчарками. Mm-hmm. Ну, виглядало це так, знаєте, як в фільмах, там, я не знаю, що якісь фашисти, нацисти, ну, таке оце виглядає. І я зрозумів, що я з цим прапором, я збираюся його зараз дістати. Мені стало страшно. Я не приховую цього, було дуже страшно, і я такий думаю, робить, не робить. Думаю, ну, я приїхав, все. Ну, дістав там, ну, яким, чесно кажучи, я думаю, що якимось дивом звідти вибрався, просто дивом. Як це там, ну, там у нас був план, там, один з хлопців. Вони натягнули, вони ходили з такими нерукавними пов'язками. І коли значить, я витягнув цей прапор і скрикнув в Аксьонову, що він негідник, то мене моментально, не ці Біркута, а то з ним було, я думаю, вже були ФСБшники mm-hmm. такі були. Вони мене моментально ізолювали і, значить, кудись, ну, в бік. І тут це один з наших хлопців підбігає до них, ну, який був зі мною, і каже, а давайте мені його, ми його заберемо. І вони його, ну, думають, що і в них своя робота, Аксьонова охоронять. Вони мене, значить, віддали, і ми, значить, вийшли через цей двір. І я пам'ятаю, я вийшов, я мокрий. Таке. Ну, близько до смерті, насправді, могли бути. Ну, я думаю, що, ну, в підвал кинути, не, і та, що там далі, то, там то таке. Не да, не то. Та. Після того, чесно кажучи, страшно мені не було. От ваша фраза, ми всі зараз це єдиний організм, ми працюємо тільки на перемогу. А наскільки от ви єдиний організм? Я маю на увазі вашу політичну силу з владою в цьому сенсі. Ну, ми намагаємось... То, що ви декларуєте, і в той же час от... Ну, ми себе поводимо як єдиний організм. Ну. Вони до нас відносяться трішки як до зайвої ноги. Знаєте, зайцю п'ята лапа. От приблизно так. Ну, але це їхня справа. Я тут вважаю, що вони помиляються в цьому. Ну, однак, для нас це нічого не змінює. Ми все одно будемо робити те, що ми можемо. Я вважаю, зараз кожна людина має відповісти на питання, от що ти можеш зробити і роби. Тобто, хтось може воювати, це святі люди, всі маємо їх підтримувати. Хтось може на інформаційному фронті боротися, борісь. Хтось може на дипломатичному, вперед. Хтось волонтерить, дуже потрібно. Будь-яка робота сьогодні важлива. Ну, ми собі знайшли своє. Ми від влади в цьому сенсі, я нічого від влади не прошу, мені нічого не треба. Там, я їду за кордон, представляю Україну, мав можливість свідчити перед Конгресом, виступаю в ПАРЄ, виступаю на світових медіа. Це, я вважаю, важлива частина. Працюють центри, жодної бюджетної копійки в Гончаренко-центрах, я маю на увазі центрального бюджету, немає. І я нічого не прошу ніколи. Ну, тобто це не обговорюється.
Ну, тому якби, ну, трішечки, наприклад, зараз вони це прийняли рішення заборонити виїжджати чиновникам, значить, депутатам. Я розумію, що багато людей сказали, правильно цей. Але треба розуміти, що на одного тіщенка, який в Таїланді... Це зрозуміло, чому вони заборонили. Да, да, але на одного такого, от, ну, до речі, який зі «Слуги народу», то може так. Ви якось всередині розберетесь. Так. Але 10 депутатів, які реально за кордоном працюють на країну, і парламентська дипломатія потрібна. Вам в ПАРЄ зараз виїзд закрити виходить, чи як? В ПАРЄ, значить, ну, подивимось, але офіційне відрядження мені зобов'язані підписати в ПАРЄ, бо це офіційна частина моєї роботи. Однак, наприклад, в липні я свідчив в Конгресі США, ну і мені, напевно, б не підписали. Бо я ж це так кажу, ну ти можеш не їхати в Конгрес США. Так. Ну дійсно, я можу не їхати. Але хто від цього виграє? Тобто від цього виграє хто? Ти, ну, жодної копійки бюджетної я на свої поїздки з 24 лютого не беру. Я не купляю квитки за бюджетний рахунок, я не отримую якісь відрядження, нічого, нуль. Ну тому що я розумію, що в країні є інші речі, на що витрачати гроші. А тоді хто виграє від того, що, ну, я не знаю. Та і в принципі, окей, це я народний депутат, а вони ж вели це для всіх місцевих депутатів. Ну є депутат сільради, жінка, чого вона не може виїхати з країни, я не знаю, по волонтерству, до своїх дітей. Та я не знаю взагалі, по якій причині, чого вона не може виїхати, що тут поганого. Тому такі рішення влади, вони не на користь. І, звичайно, що вони, ну, ускладнюють роботу. Або зараз, от ще вам приклад. Тільки що, це я от перед початком нашого інтерв'ю виходив, Верховній Раді України зареєстрували законопроект. Автор перший, спікер Стефанчук і багато депутатів заборонити народним депутатам розповсюджувати інформацію про те, що відбувається на сесійних засіданнях Верховної Ради. Тобто це до мене, тому що я на своєму телеграм-каналі викладаю. І ще там є пару колег, які... Фактично це проти декількох людей закон персональний. А тепер в мене питання. Так що, може, давайте приймемо закон, щоб забити вікна, двері Верховної Ради? А це на рівні закону вони хочуть вести? На рівні закону, уявіть собі. Заборонити, повідомляти. Для мене це просто якийсь шок. А як же не... Це має бути найпрозоріший орган. Я взагалі весь час виступаю. Чому ви заборонили трансляції Верховної Ради? Чому телеканал «Рада» цілий існує? Він показує все, що завгодно, крім одного – засідань Верховної Ради України. Чому? Це, окей, кажуть, це безпекові міркування. Що значить, росіяни дізнаються, що полетять ракети, ну, дізнаються, що зібралась Верховна Рада і атакують її. Ну, по-перше, є повітряна тривога, да? По-друге, коли в Верховній Раді вони продовжують тримати депутатів від ОПЗЖ, то їх не турбує, значить, що росіяни дізнаються, коли ми збираємося. Ну, але по-третє, так окей, зробіть запис, як, до речі, робить Івано-Франківська обласна рада, до прикладу. Зробіть запис і через годину викласти, але щоб всі люди побачили від першої секунди до останньої. Хто що говорить, хто як себе поводить, хто присутній на засіданнях, хто не присутній. Ні. Тобто цього не роблять, а тепер, значить, ще й забороняють нам повідомляти про хід засідання. Ще й абсурд цього, окей, якщо я відправлю вам і ви повідомите, то все нормально. Тобто це, до вас немає там ніяких питань. А якщо народний депутат повідомить, значить, тоді, ну там не кримінальна відповідальність, але там, значить, мене можуть відсторонити від засідань, там щось там ще, вигнати засідання. Ну це абсурд. Нащо таке приймати дурню? Оцим займатися під час війни? Ну це вже багато таких оцього долбочка, як би це сказати, доростей, оце, які виходять з Верховної Ради. То собі ж нагадує якісь російські практики насправді. Абсолютно. Ну, і це мене дуже турбує. Да. Тому що ми маємо не просто вибороти незалежність. Це наша війна за незалежність, зрозуміло. Так. Але ще й ми маємо не стати іншою Росією. Ну так. Це дуже важливо. Тому нас весь світ підтримує, ну, вільний світ. Mm-hmm. Тому що відчуває, що ми з ними однієї крові. Що ми теж вільний світ. Як тільки вони щось подумають інше про нас, на цьому все завершиться. І це треба абсолютно, ну, та й взагалі. От зустріч в мене в Івано-Франківську, я її назвав з людьми, я ще зустріч, як перемогти Росію. Так одна з відповідей, як перемогти Росію, це не стати як Росія, бути іншою від Росії. Це обов'язкова частина відповіді, не повна, але обов'язкова. Тому мене такі речі турбують. І треба розуміти, що демократія, відкритість, свобода слова – це наша сильна сторона. Сильна сторона.
Бо якщо все закрити, все зачинити, все так, то потім будуть яйця по 17 гривень за штуку. Ну так воно потихоньку, поки, знаєте, йде війна, і наш президент все правильно діє на зовнішній світ, все, жодного слова, все після війни. А отак по цеглинці будується диктатура подібна до руської, насправді. І що дуже, і встигнемо. І що дуже така річ є, я теж це пояснюю, що в принципі контроль не любить ніхто. Угу. Ви вас взяти, я не думаю, що ви любите, щоб вас хтось контролював. Абсолютно, ні, мене взяти і так далі. Для того і має система працювати, бо не можна залишати владу без контролю. Сама найкраща влада, самі так. Найкращі люди стануть найгіршими. Це закон. Влада розбещує, абсолютно влада розбещує, абсолютно. Так. Це є закон. Ніхто ще в світі його не відмінив. Тому навпаки, всі механізми, інструменти контролю. Зрозуміло, що воєнний час не час, не найкращий час для демократії. Пікети не проведеш. Де які пікети? На мітинги ходити, коли хтось гине в окопах, то звичайно. Але при цьому потрібне медіа. А в нас що? Марафон? Ну ми ж розуміємо, що на марафон, наприклад, мене на марафон, ну, там була в мене дуже смішна історія, коли мене, ну, майже ніколи, дуже-дуже рідко, там пару разів включали за весь час, а один раз була смішна історія. Дзвонять, кажуть, ми хочемо вас запросити на велике інтерв'ю для національного марафону. Я кажу, нічого не переплутали, ні? Це був серпень. Ні, хочемо вас. Ну, кажу, ну, давайте. Приходжу, записали інтерв'ю, все, кажу, коли вийде? Каже, ну, день-два вийде. Походить день-два, нічого немає. Я телефоную, кажу, а коли вийде? Кажуть, ну ще день-два. Ще день-два. Телефоную, кажуть, може тижня за два. Я кажу, ви що, означаєте? Ну, що, у нас же не філософський був диспут, то політична розмова. Та що буде через тижні-два? Я кажу, я тоді виходжу в паблік, буду, значить, про це говорити. Ну що це таке? Нащо знущатися? Через годину телефонують, все добре вийде. Я кажу, коли? Вийде в понеділок о 4:30 ранку. Ну, я кажу, все. Ну, це прайм-тайм по Нью-Йорку, я зрозумів, то супер. Ну, так, отак воно і працює. Ну, от той же самий марафон. Ну, це конкретно вже ознака такого от єдиного каналу, який. І це ж не тому, що треба цензуру. Певна цензура в війну, зрозуміло, що потрібна, певна. Це, само собою, це війна. Ну, але то, що зараз твориться з тим дійсно єдиним каналом, то це вже ті ознаки великі такі дуже цього всього. Абсолютно. Так ця цензура є практики демократичних країн. Так, так. Що ми перші в війні, чи щось таке відбувається. І робиться це не так, не через те, що всі стали одним, а робиться це наступним чином. На кожному каналі визначається людина відповідальна, з нею контактують державні органи. І вони кажуть, наприклад, про це не треба говорити. Все. Ну і хто скаже проти? Та й взагалі покажіть мені, який телеканал сьогодні, умовно працюючи, да, в Україні, ризикне там, ну щось там, ну якусь річ сказати, так його рознесуть люди, там влада не встигне нічого зробити, ну, так. Там люди його просто знищать. Ну тому це... А існує ризик хунти? Коли там людям надоїсть оцей весь бардак, який всередині країни твориться, і це все, от, ці всі великі будівництва, там коли ловлять і куди діваються, ну звільнили Тимошенко, ну і що? І нічого, не посадили, діла не завели, там нічого Порошенко десь, ще з поля зору собі, там не знаю, з яким... Звільнили Баканова, Баканова, і що, і так далі. Перевели цю прокуроршу Швейцарію, і що? І так з усіма. Чи існує ризик хунти? Я одне можу сказати, що це буде найгірший сценарій для України. Ну, навіть при тому, що да, навіть ЗСУ тому, і все, це кінець, так, вільний світ одразу від нас відвернеться. Да. Все, на цьому завершується вся підтримка, на цьому завершується вся зброя, на цьому завершується все. І я думаю, що це наш кінець. Тому це самий складний, самий поганий розклад. Тому якщо там хтось думає, що це на... кожен має займатися своєю справою, і військові, яких ми всі обожнюємо сьогодні, але вони мають бути військовими. А коли, якщо військові займуться іншими речами, а лад в країні має наводитись через демократію. А якщо вони займуться наведенням ладу, то вже буде країна, яку ніхто підтримувати не буде. Та, і історія свідчить, що і ладу теж не буде. Ладу так, теж так, не буде. Ніколи так не було, буде, щоб ніколи так не було, щоб це призвело так. Хоч десь, хоч до чогось так. Хорошого. Ніколи. Оце технологічне розділення, маніпулятивне таке на Порохоботію з Лебобів. Ви як представник Європейської Солідарності, як ви ставите до тих, кого називаються або Порохоботами, або Лебобами? З обох сторін.
Мені взагалі не подобається обидва ці слова, зрозуміло. No. Я вважаю, що до всіх треба відноситись з повагою, завжди цього намагаюся дотримуватися. Можу сказати, що є люди в соцмережах крайні. От взагалі, взагалі крайні люди, то завжди от є люди, які там... Фанатизм шкідливий взагалі. Да, завжди. Так, завжди. З будь-якого боку. Це так, не має значення. Так. Я іноді роблю... Я розумію, що люди навіть нас підтримують, але коли я там роблю якісь дописи, пишуть, та це і Зеленський, да що би це? І там таке, ну, це я пишу, да, хлопці, дівчата, заспокоїмося. Ну, це вирішується інакшим шляхом. Вибори, люди кого обирають і так далі. Ну, а і інше теж, що не зробиш там цей, та це, ну. Ну, то динамові вони ці края, насправді. За все треба, тобто, там, допомагає сьогодні там Порошенко армії. Та скажіть, дякую, це добре, ну, слава Богу. Зеленський... Ну, виступає потужно в Конгресі США. Так, дякую сказати, молодець, поїхав, виступив. Це, ну, тому я, ну, не знаю, я всіх закликаю до врівноваженості і розуму. Тому що головне не забувати основного. Я це казав колегам зі «Слуги народу» до 24 лютого на дебатах на телебаченні, які відбувалися тоді. Казав, що коли доходило до теми національної безпеки, я їм казав, та не треба сперечатися. Якщо прийдуть росіяни, будемо з вами висіти на одному дереві. Я на одній віці, ви на іншій, але це не багато що змінить. Тому нема про що сперечатися сьогодні. От так. Є речі, да, які неприпустимі, ми про них говоримо, але в цілому давайте триматися. В кулуарах Верховної Ради, скажімо, крайні випадки, не хочу називати, імен ні з одної сили, хоча ви з ними якось спілкуєтеся, от, ну, з протилежної сили, скажімо, там. Протилежниця «Слуги народу»? Ну так. Да. Так. Ні, ну просто так. Там, якщо взяти прям протилежну по залу, то там ще є ОПЗЖ. Ну це вже в принципі... Це сидять і до сих пір їх є, лежить мій проєкт постанови з серпня місяця в Верховній Раді, щоб вигнати їх всіх чорту. Угу. Маємо всі конституційні підстави і нічого не відбувається. Ні, звичайно, я спілкуюсь зі «Слугами народу». Можу сказати, що в мене серед них є друзі. Ну як там, товариші, так правильніше сказати. Ну в нас, наприклад, дуже хороша делегація в ПАРЄ. Всі. Угу. От там у нас багато, ну, більшість «Слуга народу», але всі, я можу сказати, там Марія М'єзінцева, Євгенія Кравчук, там, я не знаю, ну, назвіть мені там, в принципі, будь-кого, Дмитро Наталуха, там, я не знаю, будь-хто «Слуг народу», нормальні люди, з якими я маю хороші, І ви, на принципі, єдина позиція, товариш, і в нас єдина позиція, до цього, до 24 лютого, в нас був дисонанс, тільки була Льовочкіна і Волошин, зрозуміло. А після 24 лютого в нас взагалі такого немає. Я вважаю, що за кордоном Україна має говорити одним голосом, наскільки може, максимально. Так. Тому що оце нести сварки свої туди – це найгірший шлях. Тобто це, ну, буває, що це треба, але це вже якась крайня історія. Максимально треба від цього уникати. Тому в мене дуже хороші відносини з колегами по делегації. Я не знаю, там Жан Білінюк, вважає його своїм товаришем. Угу. Дуже хороший хлопець і там. Ну, то можу продовжувати, але немало. Там це абсолютно нормальні люди, до яких я з повагою ставлюся. Зараз Україну, ми починали тільки про це говорити, Україну трясе від цих всіх корупційних скандалів, полетіли голови у різних органах, міністра оборони також можуть зняти, хоча хотіли зняти, потім передумали. Це все теж якось дуже непрофесійно, тобто якось імпульсивно, сьогодні так, завтра так. І це, тільки... це дуже погано, те, що його це так дуже... підвісили. Так. Я їм кажу, ви або його знімаєте зараз, так. Або вийдіть і скажіть, питань нема, так. Людина працює. Бо те, що ви зробили, він оце приїде на цей Рамштайн, всі на нього будуть дивитися, як на пульгаву качку. Так, так. Чи ти є, чи завтра тебе не буде, так не може бути. Тим більше міністр оборони. Ну і оце це від що? Це від непрофесійності, чи це так продумано хитро, щоб його дійсно Рамштайні, щоб... Ні, перше по поводу продумано. Є така історія, багато людей вірять в цю конспірологію, що це багато там... Значить, я коли... Ну так хочеться, щоб там були розумні люди, а не дебіли. Ну так, да, але я вам хочу сказати, я з моменту, як я обрався в Верховну Раду, це кінець 2014 року, я зрозумів, знаєте, я так легше всього це пишу, учені розгадали тайну посмішки Мони Лізи. Вона просто дура. Ну, це, і тому нема ніякої там, за цим не стоїть щось таке, там прямо. Коли ви бачите якусь дурню, то це дурня. От все. І нема такого, що це дурня для того, щоб прикрити іншу якусь там складну схему. Ні, тому що там живі люди. Живі люди мають емоції, живі люди помиляються.
А там багато людей, і це створює багато помилок, і це створює багато емоцій. А в кого ще приватні інтереси, хто ще на цьому всьому заробляє, а тут ще гроші на це накладаються. І все разом це перетворюється от в такий ком, в якому іноді дивишся і думаєш, ну це ж напевно не може бути само собою так. Зазвичай це само собою так. Тобто не може бути жодна дура дійсно, а виявляється, що вона дура. Бо так просто буває, так. Таке буває. Тому і тут в даному випадку я вам скажу, що я думаю, історія тут на декілька речей. Перше, ну дійсно пішли дуже погані речі, да, по там закупівлях. Я не суд. Я не кажу, хто винний, хто не винний. Одне я можу сказати, що коли я бачу яйце по 17 гривень, ну не треба мені розповідати, що ми купляємо на кілограми. Ну я все-таки, ну, мені не 3 роки. Дуже тяжке. Да, мені не 3 роки, тому якби тим більше, що я особисто знаю, я трішки там розмовляю, спілкуюся, знаю, що там найбільші виробники яєць продають їх по 4-4,50 для таких закупівель. Угу. Тобто, коли воно дійшло до 17, то ми з вами, ну, можемо щось і зрозуміти, і порахувати. На які руки вони куди прилипли. Да, навіть якщо це з тим, що його підсмажили, це яйце, і ще щось з ним зробили. Ви його ж все-таки не золотом цього. Тому це погана річ. На цю погану річ відреагувало суспільство. До речі, перша реакція, що мені дуже не сподобалося, це коли Міністерство оборони ж почало погрожувати журналістам. Що це ми заведемо справу, то ви все працюєте на Росію. Тобто на Росію працює не той, хто каже, що не може бути яйце по 17 гривень, а журналіст. Да, навпаки, да. Тобто на Росію працює той, хто а не той, хто купляє яйце по 17 гривень, mm-hmm. коли діти свої копілки приносять, щоб розбити, купити ЗСУ, там все. Ну, ми ж знаємо, що ми все везли, веземо. І так далі. Тому мені дуже це не сподобалося. І суспільство на це відреагувало. І я думаю, що партнери наші на це відреагували. І пішла реакція. І реакція, ну, і, до речі, там когось дали підозру, когось звільнили. Але далі постало питання щодо міністра. Тому що або ти, ну тут треба розібратися, що або ти не знав. Тоді виникає питання щодо компетенції, але mm-hmm. треба тоді пояснити людям, що можливо ти за це не... Можливо, він весь час, він же постійно їздить, Рамштайн, дипломатія, робота, це правда. І що ти це все перепоручив комусь. Ну поясніть це. Або тобі нав'язали заступника, хтось інший, mm-hmm. і хто mm-hmm. цим керував без тебе. Або ти в цьому участвуєш. Ну, да? Ну і нічого не відомо. І невідомо. Нічого не відомо. І тоді, я думаю, що там вирішили, давайте його знімати. Так. До речі, окрема історія, чого... Це ж теж кіску кинути називається. Так, да, давайте його знімати. Сказали це. А потім, може, якась інша, окей, ну ми його знімемо. А що буде на Рамштайні? Він же дійсно всіх знає, і з усіма має якісь ці. І є вже якісь... Ну, тобто, це очевидно, що якийсь час доведеться, хто б не прийшов на його місце, йому чи їй доведеться якийсь час витратити на те, щоб вибутувати, зрозуміти і так далі. Думаю, може, не момент. Але тоді ви тепер маєте це пояснити людям. Так не можемо мовчати. Вийдіть і скажіть. Ми точно кажемо, що ще півроку він буде працювати, ну якщо, звичайно, не знайдемо докази, що там корупція mm-hmm. безпосередньо в нього і так далі. Або звільняйте, вже доводьте справу до кінця і ставте іншу людину. Ну так або так, я іншого не розумію. І знову таки, і кого пропонують? Кажуть, Буданов. Я з повагою ставлюся до генерала Буданова. Голова ГУР, я знаю, які операції він проводив і особисто приймав участь. Ну деякі, я не всі, я. Я думаю, що багато чого ми не знаємо взагалі, але деякі речі знаю. І це викликає в мене тільки повагу. Однак я скажу, що бути добрим головою ГУР і міністром оборони – то різні речі. Ну так. Бойовий генерал – це бойовий генерал. І якщо він добре на цьому надважливому місці, нащо його чіпати? Бо міністр – це не бойовий генерал. Міністр оборони, бо люди так, я просто поясню, міністр оборони не планує жодну операцію. Міністр оборони не приймає участь в жодній операції. І ще по закону він навіть має бути цивільним. Ну, це можна вирішити, Буданов може звільнитися і стати генералом у відставці. І це він начебто вже цивільний. Однак сама ідея, чому що цивільний? Тому що його робота – це бути менеджером, щоб і були яйця, і не по 17 гривень, і вчасно, і в роті у військового. І це має все бути зроблено, вся ця необхідна лише. А беруть з крутого спеціаліста, з крутого участку, який... Да. І дипломатія. От дві речі, які має займатися. Скажіть мені, нащо там бойовий генерал? По-перше, в нас бойових генералів, вибачте, не валяються цього. Є бойовий генерал, класно, добре працює, класно, на важливому місці. То не чіпайте ви його.
Тому я здивований був дуже. Це якісь особисті емоційні речі. Просто дура виходить, знову ж таки. Ну, виходить так. А до речі, сусід Буданова, де він, я щось не знаю, той, що був скандал. А Гілашвілі, да, чи як? Да, слухайте, да, хороше питання, я навіть все зникло. І все? І все, не знаю. Ні, а дружина ж його секретарша Зеленського і дотепер. Да, да. Щось там таке. Да. Ну, напевно, я не знаю. Я не знаю, ніде він, ну, ніхто зараз все, секретар. Та, ніхто... Я взагалі нічого не знаю. Мене в цьому сенсі турбує, ладно, Гілашвілі, там якийсь він там себе поводив нахабно і так далі. Значить, мене турбує історія Баканова, тому так, що так. Людина був головою СБУ, його нарешті звільняють, бо я там вважав одразу, що призначати, ця людина не професійна була, не, взагалі не офіцер, там нічого. Ну окей. Там просто друг, брат, сват. Тусовка 95-го кварталу. Да. Ну окей, все, звільняють нарешті. Але звільняє його президент за статтею, що він порушив воєнний статут, що призвело до людських жертв. Ну, просто, ну така ж вже важка. Тому після цього має бути чітко суспільству дана відповідь. Має бути слідство і дана відповідь. Він винний, він не винний. Нічого цього нема, людина просто зникла, ми нічого не знаємо. Прокоментуйте, будь ласка, присутність Єрмака у владі, його вплив по професійні звинувачення, що він мало не російський шпигун і так далі, ну, не доказано, але це постійно прямо говориться дуже багатьма. Де правда? Де правда і хто керує країною насправді? Ні, ну, я думаю, країною керує Зеленський безумовно, але Єрмак дуже близький до нього. І я думаю, що Єрмак... Моя думка, що Єрмак просто супер якось добре психологічно прилаштувався до Зеленського. І, ну, і він просто дуже добре виконавець. Тобто от Зеленський, що йому говорить, то він і робить, і він якби цим задоволений. Не навпаки? Ні, не навпаки, ні. Я в це не вірю, що це Єрмак там керує, ні. Це я не вірю. Зеленський, слухайте, в нього є характер, в нього є в Зеленського те, що я казав, що заважає танцювати. В нього все це є, і тому я не вірю, що Єрмак ним керує. Тепер питання по ролі Єрмака. Ну, очевидно, що Єрмак намагається монополізувати вплив на Зеленського. Він всіх людей, які навколо і здатні були якимось бути альтернативним каналом, зачищає. Судячи з усього, він ще такий маститий інтриган. Тобто він це теж це вміє такий, знаєте, царідворець такий. Угу. Ну так. Ну, а далі я не знаю, що сказати. І тут і мені критикувати Зеленський президент, він хоче, щоб це був голова його офісу. Ну, що далі говорити? Якщо він агент, то це якийсь найгірший агент в світі. Ну, бо момент був, коли там вони були разом в бункері. Якщо це російський агент, ну, він тоді мав вбити в цю хвилину Зеленського і виконати свою роль, обезголовити країну, і було б дуже складно. Тому... Я не знаю. Позитиву в мене Єрмак не викликає ніякого. Я думаю, з моєї відповіді це зрозуміло. Mm-hmm. Але якось концентруватися на ньому, я вважаю, ну, якби що, ну, це вибір президента. Він має право собі призначити голову офісу такого, якого він має. Ну що? Що ж він так опирається, отримає? Ну окей. Це таке собі сам слух. Ви зустрічалися з багатьма топовішими політиками світу, з Борисом Джонсоном, з Беном Уоллісом на саміті НАТО, з Лі Страс, з Урсулою фон дер Ляйден, з ким там ще. Та, ну, я дійсно багатьох знаю. Беном Ходжесом, командуючим військами. Да. Цей. І, по відчуттю, от, ким був допомога західних країн, це дійсно від серця і з вірою в нашу перемогу, чи ми для них більше інструмент для ослаблення Росії? Тобто, рулить геополітика чи принципи? Чи все вкупі? Я думаю, що все вкупі, але більше принципи. Чому? Тому що вони рулять не ними, а суспільствами. Угу. Ну, це не відноситься до британців, хоча теж це важливо, і Борис Джонсон чітко розумів. Він просто, Борис Джонсон продемонстрував лідерство. Угу. За це йому треба сказати дякую, він великий молодець. Чому, я прошу, чому не відноситься до британців? Тому, ні, я зараз завершу. Ага. Тому що, я поясню, чому це не відноситься до британців. Я хотів сказати наступне, що, наприклад, те, що ми маємо підтримку Франції, головна роль в цьому – це підтримка французів простих. Угу. Те, що ми маємо підтримку Німеччини, хоч з усіма питаннями, коливаннями, оцим всім муками і так далі, але це підтримка німців. Якщо б в Україні не було підтримки німецького суспільства, французького суспільства, і я, думка була наступна, що от в Британії Борис Джонсон не чекав, як там люди, він одразу пішов в бій. Однак, звичайно, я думаю, що він просто розумів, що британці точно там підтримують.
Україна, а люди підтримують не от звичайний француз, німець, англієць, він підтримує не із-за геополітичних розкладів. Він просто бачить в соцмережах, як там, ну, бачить там, я не знаю, тіло вбитої дитини, і його перегортає чи її, тому що вони розуміють, що ну, це не місце цієї дитини може бути їхня дитина. І це людська, нормальна, абсолютно просто нормальна людська реакція. І це зіграло ключову роль, бо німці, політики німецькі, вони... Я вам скажу, що я прийшов до висновку, я багато... Я в минулому парламенті був співголовою групи дружби з Францією, я розмовляю французькою. І можу сказати, що я прийшов до висновку, що більш ефективно вийти в ефір французького телебачення, аніж зустрітися і поговорити з якимось французьким політиком. Угу, угу. Тобто саме наш головний канал – це комунікація до суспільства, це вільні країни. А далі, коли є запит від суспільства, будь-який їхній політик буде його виконувати. І виборець рулить. І виборець рулить, тому що виборець каже, я не можу на це дивитись, я, що це таке? Хтось каже це. Тепер також серед виборців. Там, звичайно, теж є хтось, хто може... Але вони відчувають, європейці, що це близько. Угу, це угу. Не десь там, в іншому кінці планети, а це отут. Це дуже поруч. Когось це... Вони це вже зрозуміли, от по спілкуванню, вони зрозуміли, що це не, ці не спиняться ніколи. Вони усвідомлюють, дивіться, що це, я вам можу сказати, на нас це не спиниться. Думаю, так. Однак, що я точно можу сказати, вони от відчули, і це дуже крута річ для нас, історична. Нарешті всі європейці, ну, звичайно, не 100%, ну, але зрозуміло, більшість, так. Вважають Україну Європою. Угу. Цього не було раніше. Я от їздив в Парі до 24 лютого, да, все добре, розмовляємо, говоримо, але була чітка межа. Тобто от Польща – це Європа, а Україна – то… Дике поле. Ну, не те, щоб дике поле, ну, але Бог його знає. Чи то може Європа, а може і не зовсім, а може взагалі Росія. От це все, на цьому кінець. Mm-hmm. Вони чітко, для них ми свої. Це дуже важливо, це історично. Ну так. Це вже буде йти. Тобто це назавжди. Це вже назавжди. Це вже так, назавжди. Так. І оце дуже, насправді, саме крута річ. Бо ми коли говоримо, чи будемо ми членом ЄС, чи не будемо. Ми точно будемо. Не тому, що там нам допоможе... При всій повазі Урсула фон дер Ляєн або Шарль Мішель. А тому, що європейці нас вважають, що це вже Європа. І коли кажуть, от там Туреччина довго була, тому що європейці не вважають Туреччину Європою. Вони внутрішньою спитають, вони не вважають її Європою. Україну сьогодні вони вважають Європою. І тому ми точно будемо, тому що це просто буде констатація факту. Це прекрасно, насправді, дійсно. Іде війна, вже йде довго, невідомо. Скільки вона ще буде йти. І є така велика проблема, що в нас то гине еліта, а там гине сміття. Да. Тобто ми очищаємо Росію, грубо кажучи, а у нас гине еліта. Ну, а західні партнери, про те, що ми Європа, тягнуть радикальне збільшення озброєння. Ну, зрозуміло, що бояться, що Путін, ідіот, нажме ядерну кнопку і так далі. Ще одного бояться, що його там знесуть, Росія розвалиться і настане ніхто, хаос. Буде управляти, і буде так, хаос, а вони бояться там хаосу. Це теж, а до речі, Путін скотина це відчуває, як такий кагебіст. І він тому закидує всіх цих пригожених, кадирових. Виводить на перший план, щоб сказати, от ви не хочете мене? Порівняйте. А окей, чекає. Будете мати цього ідіота з гори, з бородою, або цього з кувалдою. От цього от будете мати. І, ну, і це все тягнеться, і виникає вже якась певна безнадія, що це буде безкінечно, не знаю скільки. У нас будуть гинути люди, будемо ослаблювати ту Росію. Ну, дві, поки ослабиш, то... Змучиться ослабити, тому що вони трупами завалюють і завалюють по старій традиції. Як дати цьому раду? Нам літаки дадуть нарешті чи ні? І дальні ракети? Я думаю, дадуть. Але питання коли? От коли ми чуємо зараз, що літаки, треба розуміти, що якщо ми починаємо, ми тільки зараз починаємо тренувати пілотів, це довгий час. Це мінімум 3 місяці. Дальні, це більше. Ну більше. Тобто вже треба рішати. Я думаю, що це не менше, ніж півроку. Ну, тому треба це розуміти. Це півроку війни, так. Півроку війни. Це велике питання. Я з вами, саме це я кажу за кордоном. Я їм кажу, що ви маєте зрозуміти, що от якщо ви думаєте, мені здається, там є така позиція в деяких, саме в елітах, бо от ми сказали про суспільство, суспільство ж не каже, вони кажуть, треба Україні допомогти. Але суспільство не може вирішити як. Ну, суспільство не може сказати, дай атакам, ну, так воно не працює. Хоча в Леопарда вже до того дійшло, в Німеччині міряли. До речі, Шольц прийняв рішення тільки тоді,
коли в Німеччині тих, хто за те, щоб дати леопарди, стало більше 50%. В цю хвилину він прийняв рішення. А до того угу. суспільство. Угу. Але ну, в більшості випадків все-таки суспільство не може показати конкретний шлях. Це вже справа політиків це зробити. І є політики там, які хочуть цю лягушку цю російську угу. Зварити поступово, повільно. Та. Тому що вони бояться, що вона вистрибне, щось таке накоїться і так далі. Я їм намагаюся пояснити, що нема логіки, ну окей, переможемо Росію не зараз, а через рік або через два. Бо я їм кажу, що в Україні є один ресурс, який вичерпний. Це люди. Це люди. Ну, про що мова йде? І про що мова йде? І тому, якщо ви думаєте, що ми там прийшлемо якусь зброю через там два роки, тоді питання, а хто буде нею вже управляти цією зброєю? І це дуже серйозне питання, яке стоїть. Тому ми маємо просто працювати, доводити, штовхати. Рано чи пізно ми отримуємо все, але... Щоб не запізно. Щоб не запізно. Тому... Я вважаю, що це частина того, що ми маємо робити в Верховній Раді, інформаційному фронті. Можливо, ми переможемо Росію не на полі бою. Можливо, ми переможемо Росію, розваливши її. Це теж можливо. А для цього, там, коли я подавав проєкт постанови про визнання незалежності Чечні в Верховну Раду, мені спочатку казали, ти що, як би цей? Ми прийняли це. Визнали геноцид чеченського народу. Лежить в Верховній Раді мій проєкт постанови про визнання геноциду черкесів. Треба порозтягнути їм руку, треба показати, бо вони ненавидять росіян. Вони ненавидять їх, вони колонізовані. Але вони не вірять, що в них є шанс. Чечню ту вбили одного з п'яти чеченців. Ну реально. Вони ж влаштували геноцид повністю цього народу. І тільки після того його подавили. Маленького народу. Але показати, що є шанс, що ми протягуємо руку, це треба робити. А друге, що треба робити, треба далі тиснути на російську еліту. Кажуть, ну, російське суспільство безнадійне, я там не вірю ні у що. На жаль, я до 24 лютого не вважав, що, що вони настільки безнадійні. Тобто, ну да, інші якісь, але не настільки безнадійні. Але вони настільки безнадійні. Це просто треба визнати. Але є російські еліти. І ці люди, вони розуміють, що їх веде Путін до прірви. І треба, але багато хто з них ще думає, що він може вистрибнути. Бо подивіться на санкції. Найбагатша людина Росії Лісін не під санкціями. Багато інших там негідників, всякі Ксюші, Собчак і інші, не під санкціями. Їх всіх треба максимально, щоб вони зрозуміли, що їм безпечніше щось зробити з Путіним, ніж не зробити. Оце, але для цього потрібно тиснути. Тиснути, тиснути. Тому це та річ, яку не можуть зробити ЗСУ на полі бою. Але це та річ, яку мають робити політики, дипломати, і ми маємо це робити. Тобто, ви маєте спонукати їх до перевороту? Так. Да. Да. Спонукати їх до того, щоб вони прибрали Путіна. Все одно, я розумію, що насправді на заміну Путіна може прийти Шмутін, там Шойгу, ну, я не знаю, хто. Неважливо, хто. Да. Але це все одно буде шанс, і все одно це їх розбалансує. Момент переходу влади в Росії буде дуже розбалансуючим. І це дає нам шанс, тому нам треба їх штовхати до цього. Ну так, да, в той момент їх стане трохи не до нас, скажімо. Точно, та... а стане їм зовсім не до нас, бо в Росії вона не зможе пройти спокійно. Це буде кривіще, це буде цей, та. Ну і хай займуться вже собою. У вас досить активний YouTube-канал. Можу сказати, що, як на мене, я декілька раз вівся на ваш клікбейт, мене це нервувало, тому що раз, а там... Більше в заголовку було, чи в результаті я, допустим, коли тратив цих 10-15 хвилин, що ви говорите, так та йолки-палки, я думаю, що там буде, як ця, як і Соня Кошкіна, ох, завтра там щось буде, ох, завтра щось там буде. І спочатку чекали, а там не такого було, як то нагніталося. Ну окей. Але я вам скажу, в Ютубі зовсім без клікбейта ніяк. Я розумію. Та є закони жанру. Так, це закони жанру, окей, так. От, і у вас вже там щось під 800 тисяч. Ні, в мене під 900 вже. Сьогодні дивися, 890, я помилився, да, 890, я пишу цифру цей. От. Я спитаю про таке, раз мене дратували цим клікбейтом. Скільки ви заробляєте з каналу в місяць? Майже досить мільйон підписників, це досить відчутно. Так, да, в мене стоїть монетизація. Ну, треба, там дуже залежить місяць від місяця. Ну, в середньому, скажімо. Ну, це декілька тисяч доларів. Декілька тисяч доларів можна заробити. Да, але все це, я, от, ви коли дивились 10 хвилин, я зараз вам виправдую ваші 10 хвилин. Ви подивились 10 хвилин, це якісь пару центів капнуло, які пішли на ЗСУ. Я от до вас приїхав, вчора я був на Донбасі.
Я був під Пєсками, я був там декілька, ну вже там дуже близько. Це до Донецького аеропорту кілька кілометрів. Я відвіз два авто, рації, запасні батареї до антидронових рушниць, грілки хлопцям. То частину цього заробітку, без заробітку з YouTube все відправляєте? Повністю, 100%, ще докладаю зверху, ще збираємо, цього не вистачає. Але 100% всієї моєї монетизації йде на те, що значить, з 24 лютого в Гончаренко-центрі, ну бо в цьому це я об'єднуючи, ми передали Збройним силам 58 автівок, 15 антидронових рушниць, десятки дронів, десятки рацій і навіть САУ 122 мм гвоздіка. Ми купили і передали бригаді Богуна. Ну, ми купили, вони знайшли, ми проплатили її для них. І питання, а де можна знайти САУ? Вони знайшли самі, українська компанія. Інше питання, чому Міністерство оборони не купувало? Ну, але це дивись власне, на 20 хвилин назад нашої розмови. Ага. Тут таке. Бригада Богуна знайшла, їм потрібна. Їм не купували, їм не давали. Нова гвоздіка, там українська компанія ліцензована зробила. Прийшли до нас, кажуть, потрібні 10 мільйонів, нам потрібна гвоздіка. Ну, ми всі напружилися. Ми це, але це не там донати тисяч людей, ну, які донатили, хтось донатив 5 гривень, хтось донатив 105 гривень, хтось донатив там. Найбільший донат був 2 мільйони. Одна людина, але він мене попросив принципово не називати його ім'я. Це до політики не має жодного відношення. Я виконую обов'язок, але 2 мільйони чоловік віддав на це, але були донати і 2 гривні. Тобто в нас всі були. І ми зібрали 10 мільйонів, і в тому числі гроші від Ютуба. Так що, можливо, там ваші, як те, що ви дивилися. Ну, і воно пішло. Я буду клікати далі вас, берете ну, гріх це на душу, якщо ви мене здурили. Буду клікати тоді, бо це... Я вам все, от я розповів, в нас кожна, все, ми, і більше того, ми як, що для нас дуже важливо, ми ніколи не віддаємо там кудись. Ми віддаємо в руки військовому. Угу. Навіть гвоздіку ми безпосередньо приїхали, ми побачили, як вони забрали її зі складу, привезли на полігон бригади, все, потисли руки, далі то вже не наше. Але ми все бачимо, якщо віддаємо антидронову рушницю, ми віддаємо в руки камбріга, комбата там, і так далі, офіцера. Ми знаємо точно, що це йде туди, куди треба. Буду клікати. Це в мене тоді має подвійний бонус. По-перше, я почую інформацію, по-друге, ще від мене піде якийсь мінімум на ЗСУ. Так, так і є, так воно і працює. Ви ефективно трощите, звісно, російську пропаганду. Я бачив, як ви з Скабєєю зустрічалися, як ви тролили, це було прекрасно, я сміявся, звичайно. Чи ви пояснюєте, що у них пропаганда така от, отруйна, от вона така отруйна і божевільна абсолютно на всю голову. Я дещора побачив, як на каналі Соловйова коментує там якийсь ідіот, що ви бачили, зайшов Порошенко і напроти німецького прапора, а він там махнув, типу, сідай, йдіть сюди, щоб помінятися місцями німецькому цьому. А він каже, бачите, як він так втіхаря зіганув. Це вже треба таке вигнати. І це ж, типу, вони це теж називається хавають. Я не розумію, що з цим народом, як сталося. Так, це так було завжди. От, чи... Ви ж самі скажете, що я не вірю в цей народ. І дійсно, що це була, коли починалася війна, чи казали, що ну, холодильник їх попустить. Ніфіга їх холодильник не попускає. Да. Не попускає. Ну, по-перше, все-таки холодильник ще не так вдарив, як має вдарити. Це питання до санкцій назад. Але все-таки я погоджуюсь, що це я вже на них не сподіваюся. Це хворе суспільство. Це хворе суспільство. Дуже глибоко хворе. Глибоко хворе. Як німці пройшли денацифікацію. Вони мають пройти денацифікацію, деімперіалізацію і так далі. Але, звичайно, що на це хворе суспільство наклалося і систематичне їхнє отруєння. 20 років він отруював їх, отруював. І, до речі, що дуже цікаво, він, мені здається, це історія про драг-ділера, який сам підсів. Він сам повірив власну пропаганду. Оце божевілля, коли вони поїхали на Київ з парадною формою, воно пояснюється тільки одним. Це ж не можна нічим пояснити, крім одного, що він реально вірив, що в Києві вийдуть з квітами зустрічати. Все. І що йому треба розбити там пару бригад і пару сот націоналістів. І все, а далі це все, всі інші люди будуть, якщо не раді, то їм буде байдуже. Він реально в це вірив, і він це от пропагував, цю фігню, рано чи пізно в неї сам повірив. Пропаганда – це страшне. Це страшне. І ми черговий раз пересвідчуємо. Що вони в це можуть, вони в це вміють. І вони в це вміють. Да. У них є система, да, вони в це вклали величезні гроші. І вони ж ці Соловйови, ну я Соловйова не знаю особисто, Скабєєву я особисто бачив, як от вас на такій відстані в Страсбурзі не один раз.
вона абсолютно цинічна, вона ні в що не вірить. От по відчуттю. Вона, так, 100%. Угу. Вона не вірить ні в який русський мір, ні в якого Путіна. Цинічна, продажна істота, яка просто заробляє брудні гроші. Але розумна. Mm-hmm. Але професійна, mm-hmm. тобто це, mm-hmm. не, це не божевільна якась там з ринку, яка там бігає по вулиці. Це небезпечний ворог. Це дуже небезпечний ворог. І на їхніх руках крові більше, ніж на руках тих бурятів, яких вони відправляють убивати і вмирати. І яких нищують народ. Вони, і бурятський народ теж нищують. Абсолютно, бурятів, знищують. Так. А в них же все так, дивіться, як вони роблять. Значить, як ви правильно сказали, злочинців. Угу. Туди від, так, очищаємось, так. Значить, від них і кормити не треба їх в тюрмах, зручно. Далі бурятів молодих, чеченців, дагестанців. Угу. Давайте, хай вони помирають, а то вони, якщо вони там сидять, рано чи пізно скажуть, чого ми маємо взагалі з цією Росією сидіти? А так все, вбивають цей місцеве населення, роблять їм геноцид де-факто. На нашій землі, вбиваючи нас самих. В їхній божевільній і цій людожерській логіці вони молодці взагалі. Знаєте, ви сказали, що типу, їх отруїли 20 років. Я, мабуть, зараз скажу дещо так російську штуку, але я думаю, що цей народ труїли дуже давно. І в крові цього народу, не в крові, в свідомості цього народу, оця така азійська здатність розширюватися, коли в тебе ззаді, там, ти сидиш сам в гімні, вибачте, знаєте, і вся Сибір і стільки всього, а вони хочуть йти. Ну, то, але подивіться на німців. Але подивіться на німців. Виявилося, що можуть жити вільно, демократично, ні на кого не нападаючи, щасливо, заможно. Але а що творили? А творили же страшне? Височайшу культуру нації, яка була. Височайшу культуру, а творили то страшне? Так, так. Тобто можна перевернути. То що виходить, все-таки це все-таки щось привнесене? Ви в США виступали з лекцією, чому Україна переможе. Навіть ніяк переможе, чому сьогодні ви будете цю лекцію мати тут. І взагалі, от, по відчуттю, коли були США, там багато таких, що сумнівалися в тому, що Росію можна перемогти, і чи їх треба переконувати. До 24 лютого їх було дуже багато. Mm-hmm. Після 20... Ні, як? Вони з те, що Америка може перемогти Росію, вони ні, вірять. Ні, це зрозуміло. Там, да. А в те, що Україна може перемогти так. Росію, не вірив там майже ніхто. Ну давайте реально казати, чому нам давали джевеліни і стінгери? Це все на партизанську війну. Ну так. Це ж те, що коли вони вже візьмуть і Київ, так. І Одесу, і Харків, але українці будуть там по лісах десь із-за дома там палити Афганістан. Афганістан, ніхто, вони готувались до Афганістану. Так. А виявилося, що українці здатні, вони це зрозуміли і вони мають дуже багато поваги до нас. Коли весь Конгрес стоячи аплодує Зеленському, він аплодує не Зеленському. Він аплодує народу України, так. Який представлений її президентом. Однозначно. Це і весь світ. Щоб тільки президент за це, про це пам'ятав, от що важливо. Що не йому не аплодують, а народу України. Це дуже важливо. А оце вже це наше з вами завдання. Ну, це нам не вирішать американці, ну, британці чи німці. Це дуже легко повірити в своє месіанство. Це правда. Так, це так, будь-яка так, людина так, має цю спокусу. Так. Але ми маємо, для цього мають бути медіа, політики. І трішки повертати на землю. Зеленський перемога. Ну це ж однозначно другий срок, чи ні? Чесно кажучи, це обговорюється. Я не скажу, що ми взагалі про це не говоримо. Ми говоримо про це. Але я весь час кажу так, що в Одесі кажуть, по-дерибасовськи гуляють постепенно. Тобто ми треба вирішити першу проблему. Перша проблема сьогодні – це Путін і російська навала. І це проблема історичного масштабу. Далі український народ продемонстрував, що він в змозі дати відсіч. Тобто якщо Зеленський, ну от там, да, сьогодні там зрозуміло, що в нього дуже високі шанси переобратися. Піде, переобереться. І якщо він буде добре працювати, ну значить український народ це зробив правильно. Mm-hmm. Якщо виявиться, що він такий збожеволіє, і стане, значить, оцим, ну, авторитарним цим, то український народ його знесе, ну, що він вже робив. Ти більш після цієї війни да, український більше, народ, він вже... Я те саме кажу, да. От мені навіть іноземці питають, а от чи є ризики там? Я кажу, ну, звичайно, ризики завжди є, але якщо український народ не віддає свою свободу Путіну, то він її не віддасть жодному українському місцевого розливу да. Політику. Так. Це я в цьому абсолютно впевнений. Хоча, безумовно, ризики є. І мені дуже не хочеться, щоб в Україні був третій Майдан.
Мені хочеться, щоб Україна рухалася демократично, еволюційно. Дуже хочеться цього. Ну, але якщо знадобиться і до цього дійде, не дай Боже, то український народ на це здатний. Останнє запитання. Якою буде Україна після війни? І що буде робити Олексій Гончаренко після війни? Україна... Після перемоги, само після собою. Після нашої перемоги. Так, звичайно, так. Якою буде Україна? Вона буде дуже іншою. Я думаю, що Україна стане такою, ну, знаєте, як маяком вільного світу. Ага. І таким ми маємо стати таким передовим загоном вільного світу. Ми не зможемо більше, як ми казали, Білорусь. Ну ж яка нам різниця, що там робить той батько? Ну принижує, ну вбиває опозиціонерів. Ну то не про нас, ми тут живемо. Ми маємо викорінити повністю хуторянство. Оце просто залишити його. Ніколи більше. Лідери. Лідери регіону, лідери вільного світу. Ну це серйозна планка, але вона нам повністю по плечу. Повністю по плечу. Я в це вірю 100%. Тому оце Україна має стати членом Євросоюзу, членом НАТО, передовим таким загоном. Відбудуватися так, щоб це було чергове свідчення сили вільного світу, що не тільки зло можна зупинити, але ще й можна збудувати таку країну, якою будуть всі кажуть, ну да, це воно. Я думаю, що ми маємо всі шанси на це. Але для цього мало перемоги над Росією. Для цього ще треба перемогти самих себе. Ну так. Ми не здуріємо від манії величності, що ми лідер нового світу? Ні. Треба нарешті поставити високу планку. Оце завжди отак було з українцями. Та ні, ну куди ми? Це зрозуміло, але ми трішечки. Угу. Ні. Треба поставити високу планку і прямо до неї битися. А що я політик, я буду далі в політиці, стільки, скільки люди вирішать. Я хочу бути частиною цього. Це буде щастя для мене бути частиною цього. І все. І саме головне, щоб коли я стану сивим дідом, щоб мій онук, онучка, не, на відміну від мого 4-річного молодшого, який зараз там в Одесі були якісь вибухи, і він мені каже, тато, то наші. Mm. Він відрізняє вихід і приход. І я не хочу, щоб мої онуки відрізняли. Mm-hmm. Я хочу, щоб це була остання війна України за свою волю. Остання вже, все. На цьому крапка. І щоб більше такого питання навіть не стояло. Тоді вже дійсно останнє питання. Чого у вас так про політика? Політична діяльність? Ну, напевно, це ДНК, зрозуміло, в кожного своє. А по-друге, я відчуваю, прямо відчуваю фізично внесок, який я роблю. Тобто я відчуваю, що я щось зробив, і прямо від цього є результат. От я приходжу, не треба далеко ходити. Я зайшов в Гончаренко-центр, в Івано-Франківську, на вулиці Шишкевича. Сидять дітки, і одна з них каже, а я з Попасної, і ми приїхали, ми не могли себе тут знайти. І ми знайшли тут став як наш дім, і ми вже інтегрувалися у середу, у все. Ну, чесно скажу, я пишаюсь. Це був Олексій Гончаренко, народний депутат, член української делегації ПАРЄ. Я вам дуже дякую. Я дуже дякую вам. До наступного року, будьте здорові.